Двічі за ніч окупанти обстріляли Нікополь зі ствольної артилерії. Люди не постраждали, масштаби руйнувань встановлюють фахівці. Атаки не припинилися і зранку. В районі міста фіксували ворожі безпілотники. Також була чергова загроза артобстрілу прибережних територій. Водночас в інших населених пунктах району обійшлося без надзвичайних ситуацій. У Нікополі поновили підвіз питної артезіанської води, повідомляють у міськраді. Отримати її можна з 7 до 19 години. Нині працюють понад 20 пунктів. Їхні адреси зараз на ваших екранах. І важливе повідомлення для жителів Червоногригорівки. Завтра видаватимуть гуманітарку людям з інвалідністю першої та другої груп. Забрати пакунки можна з 9 до 10.30 у місцевому ліцеї. Із собою треба взяти документи, які зараз бачите на екрані. Організатори кажуть, варто зберегти паперовий талон, який видадуть на пункті. Це умова отримання наступної допомоги за місяць. А от жителі Мирівської громади можуть отримати інформаційну та соціальну підтримку від фахівчині у сфері роботи з громадськістю. Переселенцям та постраждалим від обстрілів нададуть консультації щодо взаємодії з органами влади та волонтерами. За потреби звертайтесь з понеділка до п'ятниці з 9 до 15 години за вказаними телефонами. У Марганці багатодітним сім'ям та родинам загиблих героїв видали гуманітарну допомогу. Загалом люди отримали понад 200 пакунків. Зокрема, бутильовану воду, серветки, підгузки для дітей та лежачих хворих. За допомогою можна звертатися до штабу з понеділка до п'ятниці з 9 до 15.